Місце для майбутнього храму визначили ще в 2012 році, а старт будівництву надало відвідання торік командиром полку Андрієм Беляєвим Святої гори Афон у Греції. На сьогодні споруда майже зведена, урочисто свячення завершили встановленням на її бані хреста. Захід приурочили врученню вчора, 29 липня, командуванням Національної гвардії України воїнської відзнаки військовослужбовцю полку Азов Олегу Черевку посмертно. Цей храм буде слугувати для духовної такої підтримки, виховання наших військовослужбовців. І я дуже вдячний, що от якраз командування цієї частини духовному вихованню воїнів приділяє дуже велику увагу. Я постійно буваю на їхніх заходах і спілкувався неодноразово з особовим складом на різні актуальні духовні такі теми. Я думаю, що цей храм стане і окрасою цієї частини, і в той же час тією духовною броньою, яка теж буде захищати наших захисників. Друзі мене запросили, друзі мені допомогли. Саме всі друзі, які мене запросили, надали їм допомогу в розмірі там, більше там, 100 тисяч гривень. От. І після прибуття з Афону виникла ідея, якщо я маю можливість поїхати до Афону, то чому мої військовослужбовці не мають можливості духовно виховуватися на території військової частини? Вони повинні йти до бою з впевненістю, що вони духовно захищені. Нагадаємо, 25 березня 2020 року, згідно наказу президента України, враховуючи бойові заслуги, мужність та високий професіоналізм 9-му полку оперативного призначення Національної гвардії України присвоїли звання Героя України лейтенанта Богдана Завади.